Здрасте. Ой, добрий день. Жіночко, вибачте, цей столик вже замовлено. У мене тут побачення. Що ви говорите? У мене теж. Та ні, ви не зрозуміли. Я чекаю на свого хлопця. Ви знаєте, я теж його жду. Здрасте. Фіма! Фімочка, син наш, що такое? Хто так ходить на свидание? Вот! Заявся шоколад. Мама тебе говорила, не кушать шоколад, потому что испортишь аппетит. Мама, ви самі сказали поїсти, бо непонятно, буду тут кормити чи ні. Я вибачаюсь, а я вам не заважаю? Ні, що ви, у нас з вами ж побачення. Як, у всіх у трьох? Ну, так і да. Ви ж познайомились з Тімочкою в інтернеті, да? Ну? Ви писали, що вам дуже приємно з Тімом общатися. Писала? Ну, познайомились ви з Тімочкою і приємно общались зі мною. Фімочка, хто це? О, це моя мама, Белла Львовна. Дуже приємно. Скажіть, Белла Львовна, а чому ви писали замість Фіми? Тому що у Фімочки нету комп'ютера. Я подарую йому тільки на свадьбу. Ну, нехай так. А навіщо ви прийшли на наше з ним перше побачення? Ой, ну як би вам популярно об'яснити? Фімочка дуже скромний мальчик від природи. Його перша дівчинка з'явилася у нього в 30 років. Ви знаєте, навіть пам'ятаю, як її звуть. Вас як звуть? Женя. Її звуть Женя, Фіма як учили. Женя, ви сама хороша жінка в світі, тому я... Фімочка, як учили? Фіма, ви сама хороша жінка в світі після моєї мами. О! Тому я хотів би вам запропонувати близькі відносини, флірт та інтимну близькість. Ну, я б хотіла хоч познайомитись. А, душечка, а скільки вам лет? 28. О, і що, чуть-чуть і 50. Мой вам совет, хватайте за это спасательный круг. Скажіть, добре, Фіма, а ким ви працюєте? Фімочка працює в сімейному бізнесі. Ну, а що саме, Фіма, ви робите? Фімочка, Фімочка не дратує свою маму і за это получає дуже хороші деньги. О, я получаю 8 тисяч. О, 8 тисяч! Ти мені віддаєш все 800, а куди ті ваші остальні гроші? Мама, набирайте вон в рот води. Що, що? Скажіть, Фіма, а куди ви хотіли поїхати в весільну подорож? Мені подобаються азіатські країни, тому я хотів поїхати в Париж. Ой, жаль, звичайно, а я більше люблю Таїланд. Отстань від Таїланд! Мама боїться літати. Ні, а тут... Ви можете хоч трошечки помовчати? Давайте щось замовимо. Можливо, тут є взагалі якийсь офіціант. Доброго дня, вітаємо вас у нашому ресторані. Що ви будете замовляти? Добрий день, я буду шампанське, салат. Нічого, ми треба буде, ми вас позовемо. Зрозуміло. Женечка, ви хотіли шампанське? У мене є шампанське. А що? А що? Це салат із сьомки. Що ви мене позорите, мама? Це ж ресторан.
пока я жива, ты будешь кушать только то, что приготовила тебе твоя мама. Это, Женечка, салат и семги. Вы очень хорошо расслышали. Салат и семги. А это любимые Фимины рыбные котлетки. Как раз из-за них и погрызли собаки. Фима, а вы могли поговорить тет-а-тет? Да-да, конечно. Говорите, что хотите. Та ні, тет-а-тет – це коли один на один. Ви хотіте, щоб Фімочка ушов? Я якраз Фіму і хотіла краще знати. Дорогушечка, ви знаєте, я чисто случайно взяла з собою сімейний альбом. І зараз я вам все покажу. Подойдіть поближе. Ой, смотрите. Тут Фімочки 3 годика. Ого. Тут йому 13. Ага. А это 25, и он голенький. Так всю ж фотографию я уже бачила на сайте знакомств. Что, мама, вы выставляете это срам на показ? Знаете, что, мама? Ох, характер! Ой, посамец! Мама, я не жартую. Что? Показал характер, сядь и сиди. Женечка, скажите мне, пожалуйста, а вы любите детей? Ну, не так, як ви, але люблю. А, понятно. Все воспитание внука ляжет на мої руки і плечі. Ну, нічого. После Фімочки осталось дуже багато дітських вещей. Так, а може в нас дівчинка буде? Так вони дівчачі. Вони дісталися від моєї мами. Ні, ну я хочу поговорити з Фімою, поспілкуватися. Ви все говорите. Можете хоч трошечки помовчати? Молчу! Молчу, рот на замок, ключ вам отдала. І що би я хоч раз в житті комусь би щось посоветувала? Кому що би тебе розказала? Своє время убила? Ніколи. Мама! Все, мене це дістало. Ви, Фіма, маєте визначитися, я чи ваша мама? Спасибо, жінка. У нас таких кандидатур, як ви. О! Ах, так? Тоді, Фіма, до побачення. Стійте, Женя! Я хотів вам сказати, що ви, мені заплатили за сьомгу і за шампанське. Слухайте сюди, мамаша! Що? Сядьте! Що? Сядьте, кажу! Тепер буду говорити і я. Що ви мені хочете втюхати цього 30-річного? Груддю кормите, мабуть. Ви що думаєте, я не бачу, що це не сьомга взагалі, а краще не веселецці? А це не фраголіно і не шампанське. Це жмурдяк з гадбулькою. Вам щось не подобається на цій шикарній вітрині? Женечка, подождіть. Фімочка, якщо ти не женишся на цій дівчині, ти будеш повний ідіот. Женя, подождите. Женечка, солнышко, подождите. Что же вы, голубушка, раньше так не вскрылись? Ну, бо у меня так само є мама, яка мене дещому то і навчила. Я уже хочу быстрее познакомиться с вашей мамой, со своей свахой, любимою. Мамо, вилазьте з-під столу. Що ж ми стоїмо, мамо? Та я би, конечно, вилізла, та таки я застряла. Зато я заштопала для Фімина сочки. Бо ми, дівчата, в Україні самі найкращі, самі найталановитіші. Тож, маман, дивіться, не прогадайте. Фімочка, засилаємо сватом.